Того ж року двом полковникам українського полку при переході на службу в російські полки надано було чини генерал-майорів, а сімом полковникам – бригадирів. З чого випливає, що полковник українських полків прирівнювався до чину бригадира російських полків. Кожен полковник мав при собі полкові клейноди, полковий прапор та пернач, а також полкових музик. Рушниці, списи, келепи, пістолі, шаблі, ятагани та порохівниці. Український козак і воїн, запорозький козак і лицар – це нероздільні поняття. Коли говорили про козака, то розуміли, що він неодмінно воїн. Коли говорили про запорозця, то обов'язково бачили в ньому лицаря. Все життя українських козаків полягало в боротьбі з поляками, турками, татарами і почасти з москалями. Таке становище робило козаків вельми досвідченими у військовій справі і поширило про них славу навіть між володарями держав Західної Європи. Ясна річ, козакові як воїнові, окрім особистих якостей та бойової вивучки, треба було мати відповідне озброєння, щоб перемагати своїх ворогів. Можна з певністю сказати, що козаки мали всі типи бойової зброї, що були свого часу на озброєнні поляків, турків, татар, москалів, волохів, сербів, чорногорців. З усього оружжя найпоширенішими в них були, крім гармат, рушниці, списи, келепи, шаблі, пістолі та ятагани. Рушниці, від слова «рука», інакше самопали або мушкети, козаки використовували найрізноманітніших видів, але всі вони мали довгі стволи і коштовні ложа, оздоблені сріблом з насічкою та черню. З них стріляли, як у той час було, завдяки покладеному на поличку порохові, кременю, приладнаному до полички, та курку. Як одностайно свідчать сучасники, козаки вправлялися з рушницями з великою майстерністю. Вони стріляли з них на досить велику відстань і дуже влучно. Судячи з цін середини XVIII століття на предмети озброєння та речі першої необхідності, рушниці коштували від 2 до 5, а іноді й до 8 карбованців за одну. Це були на той час досить великі гроші. З козацьких старожитностей, що збереглися у приватних зібраннях, видно, що більшість серед рушниць – польського і турецького, або точніше сказати, східного виробництва, хоч є також зброя російська, тульська та власного виробництва. Такий само вигляд, тільки менші розміри, звичайно, до 5 чвертей завдовжки і широке дуло – мали пістолети або пістолі, як їх називали козаки. Кожен козак мав при собі 4 пістолі і носив 2 з них за поясом, а решту – у шкіряних кобурах, пришитих зовні до шаровар. Рушницями, пістолями та шаблями козаки дуже любили похизуватися і тому приділяли їм велику увагу. Брали їх у коштовну оправу та прикрашали, звідки й пішов серед них вираз «ясна зброя». Зброя в них вся була вбрана у золото та срібло. На зброю вони клали все своє багатство. Той не козак, коли у нього недоладна зброя. Говорив самовидець, 116-річний козак Розсолода. Лише під час походів козаки змочували рушниці та пістолі розсолом, щоб вони заіржавіли, і не вабили грати вороже око на ясній зброї. Списи також широко застосовувалися ними. Козакові без ратища, як дівчині без намиста. Всі ратища, від слів «рать», «ратувати», робили з тонкого і легкого дерева завдовжки 5 аршинів, пофарбованого спірально в червоний та чорний кольори. На верхньому кінці ратища прилаштовували гостре залізне навершя. Спис, як правило, 5 вершків завдовжки. Були більші й менші. А на нижньому робили 2 невеликі, одна нижче другої, дірочки для ремінної петлі, що надягалася на ногу вершника.
щоб уражений ворог не просунувся держаком до козакових рук і з опалу не почав знову з ним битися. Нерідко траплялося, що якомусь супротивникові і живіт розпорють, а з нього й кров не бризне. Він навіть не помічає того і знову починає рватися в бій. Тоді за допомогою перетинки ворога легко відбивали і валили на землю. Іноді козаки робили списи з гостряками на обох кінцях, щоб можна було ними уражати ворога на всі біч. Часто списи служили козакам під час переходу через болото готовим матеріалом для спорудження мосту. Коли козаки дійдуть до топкого місця, то одразу кладуть один на другий два ряди списів, у кожному ряду спис уздовж і впоперек. І по тих списах, як по кладці, переходять трісовину. Пройшовши через один ряд списів, одразу стають на другий, знімають перший, з якого мостять третій ряд. Отак і перебираються через усе болото. Списи, без сумніву, запозичені козаками зі сходу, оскільки такого роду зброя відома була татарам у 13-14 століттях, як про це свідчить твір про татар Марко Поло та автобіографія Тамерлана. Нарешті татарські козаки, які стали відомі на півдні раніше наших козаків, завжди були озброєні списами. Шаблі в козаків були не такі криві, як у турків, і не дуже довгі. Середня довжина їх – 5/4. Зате доброї якості і надзвичайно гострі. Як рубане кого, так надвоє і розсіче. Одна половина голови сюди, а друга туди. Леза шабель вкладалися в дерев'яні, обшиті шкірою чи обкладені металом піхви. Від слова «пхати». Оздоблені нерідко до кінця руків'я якимось вирізаним із дерева звіром чи птахом. На самих лезах робилася золота насічка. Як правило, шаблі носили при лівому боці і прив'язували завдяки двом кінцям, одним вище, другим нижче середини, вузеньким ременем під пояс. Шабля вважалася такою необхідною козакові, що у піснях козацьких вона називається завжди шаблею-сестрицею, ненькою-рідненькою, панночкою-молоденькою. Ой, панночка наша шаблюка з бусурменом зустрівалась, не раз, не два цілувалась. Як справжній лицар, козак віддавав перевагу шаблі перед усілякою зброєю, особливо кулею, і називав її чесним оружжям. Келепи, чи то пак бойові молотки, чекани – ручна зброя, що складається з дерев'яного завдовжки один аршин руків'я і має на одному кінці залізний молоток з тупим обушком та гострим носом. Як бойова зброя, келепи використовувалися в Росії, зокрема козаками Степана Разіна, а також у турків у 17 столітті та в українських козаків. Сього же государ числа 3 вересня 1658 року вночі прийшли в село Крупець із Глухова Черкаси, тобто українські козаки, пєші і його. Драгуна Івана Кондратова били й мучили. Бить он чеканом по голові, і рука правая отшиблена. У народно-козацьких думах також згадується келеп як бойова зброя. А козак козачий звичай знає, келепом по ребрах торкає. Келеп або чекан як бойова зброя був відомий також полякам. Приміром, 1620 року шляхтич Пекарський поранив келепом або чеканом короля Сигізмунда III, коли той входив до костьолу. Але поляки та козаки могли запозичити цю зброю у татар, оскільки келепи безперечно східного походження. Це випливає з того, що вони застосовувалися здавна як холодна зброя у киргизів і туркменів Середньої Азії. Про використання молота як бойової зброї згадує також Тамерлан у 14 столітті в автобіографії. На малюнку керченської вази із зображенням полювання персидського царя Дарія та на срібній столовій вазі, знайденій на березі річки Прут, 1 століття нашої ери, зображені воїни з бойовими молотками, що скидаються на
середньоазіатської зброї колишнього начальника Закаспійської області генерал-лейтенанта Куропаткіна. Усі вони добуті під час Коканського та Хівинського походів. Як пояснює військовий історик Зеделлер, козаки використовували келепи, щоб розбивати ворожі панцири. Каховський вважав, що келепи служили у козаків лише як допоміжна зброя і використовувалися рідко, головним чином проти татар. Саме тоді, коли супротивники так перемішувалися в рукопашному бою, що було небезпечно стріляти, аби не завдати шкоди своїм. До всього описаного козацького озброєння треба ще додати залізні кірці або рогулі, по-російському чесноки. Щось схоже на курячу лапу з чотирма залізними кігтями для вгородження в копита ворожих коней. А ще ятагани, ножі, кинджали і дуже рідко панцири та кольчуги. Порох козаки носили в рогах, лядунках і чересах. Порохові роги відомі з давніх давен, судячи з того, що вже на військовій печатці, виданій козацькому війську польськими королями Сигізмундом І та Стефаном Баторієм, зображено козака з мушкетом, списом та рогом за поясом. У пізніші часи козаки носили так звані лядунки для готових набоїв і сумку для кременя та куль. Лядунки були різноманітні – кістяні, металеві, шкіряні, у вигляді тикв, сердець, фляжок тощо. Їх чимало збереглося до нашого часу в приватних музеях збирачів козацької старовини. Крім того, козаки мали шкіряні череси з пряжками, що їх вони носили на грудях, наповнюючи у два або три ряди патронами з кулями та порохом, як патронташі нашого часу. Такі череси нерідко оздоблювалися срібними з черню бляшками і обвішувалися великим оббитим сріблом рогом для пороху, сталевим кресалом, сап'яновим гаманом для куль або торбинкою і срібним черкеським шнурком гайтаном. Усією описаною зброєю козаки володіли з подиву гідною майстерністю, так що, як свідчить український літописець Григорій Граб'янка, і найкращий польський гусарин та рейтарин з ними не зрівняється. Уманський сотник Іван Гонта. Ім'я сотника Івана Гонти тісно пов'язане з подіями в Правобережній або Польській Україні у середині XVIII століття, що мають назву Коліївщина або Уманська різня. Причини цих подій – економічний і релігійний гніт, під яким опинилася Правобережна Україна під владою Польщі з середини XVIII століття. Ще 1667 року за Андрусівським миром між Росією та Польщею Лівобережна Україна ввійшла до Росії, а Правобережна, крім Києва, до Польщі. Цей поділ не приніс щастя Лівобережній Україні, та ще менше приніс він його Правобережній. У Лівобережній Україні тривала давня ворожнеча між простолюдом та значними козаками, причому значне козацтво з освіченим міщанством тяжіло до Польщі, а незначне та голота схилялися до Росії. У Правобережній Україні до таких самих явищ додалося третє. Утворилася партія на чолі з гетьманом Петром Дорошенком, котра хотіла віддати Україну турецькому султанові на правах васального князівства, аби зберегти більшою чи меншою мірою її внутрішнє самоврядування. Доведена до крайнього зубожіння польська Україна, територія між Дніпром та Дністром, за миром 1680 року між Росією, Туреччиною та Польщею, як нейтральна область була спустошена після виведення з неї усіх наявних в ній доти військ та скасування всіх чинних у ній фортець. Так було вирішено з польською Україною. Водночас у російській Україні діяв гетьман Іван Мазепа, який посилено здійснював у своєму краї польсько-панські принципи і тим самим дуже утискував нижчі верстви населення. Примітка. Таку характеристику Мазепі, що не відповідала дійсності і випливала з антиукраїнської політики російського уряду, Дмитро Яворницький
Пригнічувана Мазепою, Голота почала рятуватися втечею на правий берег Дніпра. Невдовзі на правобережній Україні з'явилися поселення і організувалися полки, на чолі яких став славетний фастівський полковник Семен Палій, котрий виступив як палкий захисник інтересів нижчих верст народу України. Але гетьман Іван Мазепа захопив у свої руки Палія, зайняв правобережну Україну і віддав її під скіпетр російського царя Петра. Росія володіла правобережною Україною цього разу лише 7 років – з 1704 по 1711. Внаслідок невдалого походу царя Петра на Туреччину 1711 року за Пруцьким миром вона знову війшла до Польщі, а людність її було переселено на лівобережну Україну. Вдруге, діставши у свої руки правобережну Україну, Польща деяку частину її земель зробила коронною, а решту роздала шляхті. Потребуючи робочих рук, шляхтичі почали приваблювати на свої землі селян, оголошуючи їм «слободу», тобто свободу або пільгу, від податків на певні строки – від 10 до 25 років, а то й більше. Відтак чимало селян, які зазнавали утисків від поміщиків у центральних частинах Польщі та Литви, потяглися до нових, звільнених від податків земель, і невдовзі заселили цей край слободами. В міру заселення строки свободи поволі скорочувалися, і разом з тим скасовувалися усілякі пільги для селян. Тож до середини 18 століття селянські маси в польській Україні опинилися в такому самому закріпаченому становищі, як і в центральних землях Речі Посполитої. Тяжке життя спричинило цілий ряд повстань народу польської України. У 1734, 1750, 1764 роках і нарешті у 1768 році викликало Уманську різню. Саме ці селянські повстання на правобережній Україні і називаються в історії гайдамаччиною. Назва ця без сумніву походить від татарського слова гайдамак, що означає «іти», кидатися вперед. Гайда, корінь дії слова, мак, закінчення. Дірмак, брати, куклямак, процвітати тощо. До економічної причини повстання додалася інша, релігійна, що надала йому характеру страшної жорстокості з боку православного населення до панів-католиків та їхніх постійних поплічників у пригнобленні народу – жидів. Важко собі уявити, щоб у 18 столітті, у добу просвітництва в Західній Європі, добу великого піднесення філософії та широкого пропагування віротерпимості, могло існувати таке переслідування православної віри, що його чинили тоді поляки в Задніпрянській Україні. Не хочеться вірити у можливість цієї наруги християн-католиків над християнами православної віри. Та факти, голі, протокольні, безпристрасні та безсумнівні свідчать про неймовірні насильства над православними у польській Україні. Досить познайомитися з життям та діяльністю архімандрита Чигиринського Мотронинського монастиря Мелхіседека Значкояворського, аби побачити, якого жаху, яких тортур та знущань зазнавав цей чоловік. З 1753 року управитель Мотронинського монастиря, яких мук зазнали разом з архімандритом православні священники, ченці та прості миряни, відверті захисники своєї віри. Щойно польські пани обсіли Задніпрянську Україну, щойно вони поділили її на губернії, а православні переселенці встигли обжити нові місця – як виявилося, очевидне прагнення польських поміщиків втрутитися у віру селян. А католицькі ксьондзи та уніатські попи почали розгортати католицьку та уніатську пропаганду. При цьому під пропагандою розумілася не мирна проповідь католицьких патерів, а гвалтовне, силоміцне навернення православних приходів в уніатські, або, як висловився у своєму повідомленні православному,
муками і грабунками. Вищі урядові розпорядження Речі Посполитої не тільки не холоджували запалу надто затятих пропагандистів католицизму, а навпаки – заохочували і розпалювали його послідовників. Зокрема, 1764 року під час обрання короля Станіслава Августа Понятовського польське духовництво і дворянство вирішило на спільному сеймі позбавити православне населення Польщі свободи віросповідання і доступу до громадських посад та звань. 1766 року в уніатській консисторії міста Радомишля оголошено було, що вся Україна належить унії і що на цій підставі вона підвладна уніатському митрополитові. Внаслідок такого рішення майже всю Україну було оголошено винною у непокорі законній владі і над її православно-українським населенням було призначено інквізиторський суд. Того ж таки 1766 року римський папа Климент видав особливу булу, якою настроїв примаса католицької церкви Польщі проти усіх некатоликів. Услід за цією постановою було вирішено для навернення схизматів, цебто людей православної віри, у справжню, тобто уніатську віру, запровадити на Україні товариство католицьких місіонерів – і для утримання їх накласти грошову пеню на всі православні церкви та монастирі – від 500 до 1000 гривень. На довершення усього оголошено було наказ влаштовувати у містах і селах України священні уніатські процесії з метою прилучення православності до унії. Сам польський король Станіслав Август, хоч і не співчував такому гонінню віри, не в змозі був зупинити переслідування православних. Обраний королем на вимогу російського уряду, він видав 1 березня 1768 року універсал про свободу віросповідання. Але проти московського запроданця для врятування вітчизни у подільському місті Барі утворилася партія так званих конфедератів. Уклавши між собою священну угоду, конфедерати розпочали збройні дії проти короля, сейму, а заодно й проти схизматів. Рішенням конфедератів було заборонено читати у православних церквах королівський універсал про вільне сповідування віри, і водночас було посилено гоніння на схизму. Завдяки постановам 1764, 66 та інших років, і особливо завдяки зусиллям конфедератів, польську Україну було втягнуто в таку безодню лиха, про яке нині важко й подумати. Тоді як череда без пастуха, як осиротілі діти без батька, жили українці. Хто хотів, той і мучив їх. Почалося з відкритого перетворення православних церков і монастирів на костьоли та уніатські церкви. Якщо котрому з уніатських офіціалів спадало на думку, що та чи та церква колись належала або повинна була належати унії, то такий офіціал збирав навколо себе декілька чоловік польської міліції і з нею відкрито нападав на обраний храм. Хапав священника, відбирав у нього ключі від церкви, прибирав до рук церковні гроші та майно і у випадку опору з боку ченця мордував, катував його або ж зовсім виганяв села, а майно та дім грабував та руйнував ущент. Часто такі нещасні вигнанці блукали з голодною, обірваною сім'єю по навколишніх лісах та ярах, годувалися корінням або, у кращому випадку, милостинею. Уніати чинять нестерпні образи православним, маєтки їхні розграбовують, у засадах тримають, волосся обрізають священникам і б'ють їх немилосердно. Священні антимінси, книги і що потрапить до рук церков, забирають і податок на церкви благочестиві удвічі більший накладають, пише очевидець. Так само чинили уніати та католики з православними монастирями та їх ченцями. Комісари, економи, дзекани, ксьондзи нападали на монастирі, захоплювали священників, давали їм від 50 до 100, іноді навіть 800 ударів, пізніше кидали до в'язниць або прирікали на
на яких упала підозра у поширенні православ'я. Таких піддавали прокляттю, позбавляли сану, забивали у колодки і відсилали до латинських консисторій на будівництво валів навколо міста. А монастирі та церкви зачиняли і опечатували. Виганяючи священиків та ченців, католики не залишали у спокої їхню паству. Мирян православної віри силою і збройними загонами заганяли в уніатські церкви, били канчуками, віддавали під суд, забороняли ховати померлих за православним обрядом і хрестити новонароджених. А коли й дозволяли, то брали з батьків до 30, а із спадкоємців до 10 карбованців. Багатьох віддавали в руки польських жовнірів, які розривали нещасним роти, викручували руки й ноги, навіть палили вогнем, обгортаючи їх коноплями та обливаючи смолою, як це робили за варварських часів жорстокого імператора Нерона. Саме такою смертю загинув 29 червня 1766 року старий Данило Кушнір, житель Млієва. Звинувачений у схизмі, засуджений до страти, він звертався до Бога. «Боже мій, прийми дух мій! Не бійся, старче, Бог з тобою», – каже мученикові кат. «Я не боюся, роби, що тобі сказано». Нещасному відрубали голову, підняли її на палю і прибили цвяхом, а тулуб спалили. І видно було голову мученика від червня до кінця вересня, а потім з рештками кісток її загребли православні у маленькому Рівчакові. На початку 1768 року православний єпископ Лівобережної України Гервасій повідомляв у Петербург цариці Катерині ІІ про становище православного населення у польській Україні і змальовував його такими барвами. Лють і запеклість уніатів не вгамовуються, а ще більше зростають завдяки послабленням з боку губернаторів та придворних. Православний український народ перебуває під таким гнітом, у таких злиднях, котрі були хіба що за часів апостольських. Протягом січня та лютого католики учинили 86 насильств. Скажімо, одному священникові дали 280 ударів, при цьому пародіюючи святе письмо, приказували: «Це тобі за царицю, за короля, за святий синод, за архірея і за всіх православних християн». Для визначення міри і терміну покарання уніати, чинячи розправу над священником, читали псалми «Помилуй мя Боже і блаженні непорочні». Знущання католиків над православними у той час не мали меж. Жиди голили священникам голови та бороди, а поляки били їх по голених головах рушничими присошками. З мирянами було ще гірше. Їх били доти, поки з-під шкіри та м'яса в них не з'являлися кістки. Валили на землю, на шию накладали колодки і підкурювали димом. Шмагали нещадно канчуками, били киями, рушничними прикладами та шаблями. Іноді, забивши покараного у колодки, кидали його до ями чи в'язниці, або, обібравши до нитки, відпускали на волю, при цьому ще й змушували дякувати катам за подароване життя. Коли усе це варварство не сила вже було терпіти, в українському народі виросла і визріла страшна помста гнобителям. Український народ не впав остаточно духом, не загубив своїх сил, не схилився покірно перед своїми жорстокими катами і чекав тільки почину для розплати з ними. Такий почин зробили запорозькі козаки. Ченці, священники та прості миряни, тікаючи з польської України, йшли за Дніпрові пороги і там, не шкодуючи барв, яскраво змальовували нестерпні злигодні населення України під гнітом уніатів та католиків. Під впливом якогось запорозького козака – сканівського кореня, четверо православних священників написали листа в Січ до кошового отамана Петра Калнишевського зі скаргою на гонителів православ'я. І хоч вони й не одержали на нього бажаної відповіді, проте своєю скаргою спонукали до дії деяких низових козаків. Таким чином, у різних балках, на островах та по байраках запорозьких вольностей почали гуртуватися летючі загони гайдамаків з метою жорстокої помсти полякам, гвалтівникам усього православного в Україні. А коли ті самі четверо священників звернулися з відозвою до населення міста Жаботина,
Отоді проти поляків зібралося справжнє народне рушення. Збунтувалась Україна, і попи, і дяки погинули на Вкраїні жиди і поляки. Ой, Боже мій нескінченний, дивитися горе, що тепер на сім світі віра в віру боре. Перший спалах гніву не мав серйозних наслідків. Але коли на чолі народного руху став славетний ватажок Максим Залізняк, поляки відчули, що то є помста цілого народу і до яких жахливих наслідків вона призводить. Кривавий подвиг Залізняка, відзначав професор Максимович, був непростим собі гайдамацьким розбоєм і невипадковим був напад запорожців на польські маєтки задля грабунку та здобичі. Ні, то було вогнедишне виверження народної помсти та ворожості, що вік накопичувалися під гнітом унії. То була передсмертна сутичка двох ворожих стихій у державному тілі, котре вже скоро мало сконати. Максима Залізняка, спершу запорозького козака, потім послушника Чигиринського Мотронинського монастиря, здавалося, сама доля послала для того, щоб жорстоко покарати ляхів за їх варварство до православних. Замисливши страшну помсту, Максим Залізняк зібрав у глибокому яру Мотронинського лісу невелику ватагу гайдамаків і оголосив їм свої наміри. Невдовзі Залізнякова ватага збільшилася, до нього потяглося чимало селян, озброєних тим, що потрапляло до рук. Хто з писом, хто рушницею, хто ножем, а хто просто кілком, обпаленим з одного кінця. За легендами, аби підкреслити релігійне забарвлення задуманого походу, гайдамаки Залізняка освятили цілі вози ножів, привезених для винищення ляхів у хащу Мотронинського лісу. Історичні дані засвідчують, що для надання походові характеру законності котрий з гайдамацьких ватажків виготовив золоту грамоту за підписом російської цариці Катерини ІІ, де віддавався наказ вирізати і знищити з Божою поміччю всіх поляків та євреїв, хулителів нашої святої релігії, викоренити саме ім'я поляків, щоб і пам'ять про них не дійшла до нащадків. Хоч золота грамота пізніше виявилася грубою підробкою, одначе Голота вірила у її справжність, як вірили у це й поляки, які звинувачували російський уряд у таємному підбурюванні простолюду проти Речі Посполитої. Втім, і без золотої грамоти святість самої справи, глибоке співчуття народові і постійні переслідування православ'я обіцяли Максимові Залізняку цілковитий успіх задуманого. А що ж ляхи, кати українського народу, гонителі православної віри? Яку відсіч вони готували гайдамакам? При всій розгнузданості, з якою вони топтали права беззахисного простолюду польської України, вони не мали сил для серйозного опору гайдамакам під проводом запорозького козака Максима Залізняка. Той час, цебто середина та кінець XVIII століття, був найтяжчим і найтривожнішим для Польщі. Адміністрація та фінанси її були у жалюгідному стані. Закони зневажені і бездіяльні, суди – безсилі. Особиста свобода придушена свавіллям і насильством. Торгівля вся опинилася в руках жидів і була також у жалюгідньому стані. Фортеці перетворилися на справжні руїни, гарнізони були нікчемні і всі кордони були відкриті для нападів. Доля цілих областей була в руках землевласників, які за свої кошти утримували надвірну міліцію і розміщали її в економічних дворах своїх маєтків. Так було скрізь, так було і в польській Україні. «Царство наше, – казав польський примас на всенародному сеймі, – схоже на дім без даху, на споруду, розхитувану вітрами, на житло без господаря, що ось-ось завалиться на підгнилих підвалинах, якщо тільки доля не зласкавиться і не підтримає його». За таких обставин у краї гайдамакам відкривалося широке поле для звитяги. Першим місцем кривавої розправи з ляхами та жидами було село Медведівка, затим містечка Жаботин та Сміла, спалені дотла, вирізані та пограбовані. Далі були Черкаси, Богуслав, Звенигородка та Лисянка.
Востанній, винищивши ляхів та євреїв, чоловіків та жінок, старих і малих, гайдамаки вбили якогось ксьо. Жид, лях та собака, віра однака. Просуваючись далі і на південь, і всюди залишаючи криваві сліди, гайдамаки під проводом Залізняка рушили на Умань, місто, що належало графу Францу Селезію Потоцькому. І зосереджувало в собі польські сили і багатства усієї Задніпрянської України. У відсутність графа Потоцького, який жив у галицькому місті Христинополі, в Умані та в усіх належних їй землях урядував комісар, або інакше губернатор, Рафаїл Деспот Младанович. Його син Павло та 18-річна дочка Вероніка у шлюбі Кребс, які пережили страшні події 1768 року, залишили нам опис Умані і тих бойових сил, що перебували в ній при нападі гайдамаків. Місто стояло на узвищі і мало два укріплення – зовнішнє і внутрішнє. Зовнішнє скидалося на палісад навколо міста з двома брамами, що замикалися рогатками і мали гармати і мортири, у кожній брамі по парі. Внутрішнє укріплення складалося з економічної садиби з комісаровим будинком, оточеним другим палісадом з чотирма чималими вежами. Головним недоліком Умані була відсутність води, яку привозили з Кам'янського струмка за 3 версти від міста. Пробували було добутися до води у самому місті, для чого викопали криницю глибиною 30 сажнів, у Кребс – 300 сажнів. Але й на такій глибині її не виявили. Місто охороняв гарнізон 600 чоловік під командуванням іноземного поручника Ленарта, який займався вартуванням на брамах та охороною кордегардії з упійманими гайдамаками. Окрім гарнізону, в місті існувала надвірна козацька міліція у кількості 2000 чоловік під начальством 2 полковників-поляків – Обуха та Мангушевського, і 3 сотників українців – Пантелеймона Уласенка, Яреми Панка та Івана Гонти, з-поміж яких останній вважався старшим сотником, улюбленцем графа Потоцького. Вся міліція козацького Уманського полку була звільнена від усяких данин на користь власника і наділена різними угіддями – кіньми за кошт господаря, зброєю, бойовими та продовольчими запасами, форменим одягом – жовтого каптана, червоного кунтуша, голубих шароварів та жовтої, підбитої чорним смужком шапки. З владних осіб, крім Младановича, у місті були – засновник Базиліанського місіонерського училища, ректор Костецький і 400 студентів. Землемір Шафранський, який раніше служив у війську прусського короля Фрідріха II. Скарбник Рогішевський, Хорунжий Марковський, економ Скаржинський та ще дехто. Оскільки Уманська фортеця була надійною, а козацька міліція справною, до Умані з'їхалося з усіх усюд понад 200 родин самих тільки посесорів, і крім того сипонуло безліч нечиновних шляхтичів, надто ж жидів. Все було залюднене вщерть, і чимало прибульців, не помістившись у місті, стало табором під Уманню, поблизу Грекового лісу. Захищена укріпленнями, маючи бойові та продовольчі припаси, Умань розраховувала на свої сили і сміло чекала на прибуття гайдамаків. Звістка про їх дії почала надходити в місто у травні, і що далі, то загрозливішим ставали чутки про них. Через це комісар Младанович наказав усьому козацькому полку зібратися для огляду та одержання інструкцій. Коли полк у повному складі зібрався, комісар у присутності 3 священиків змусив козаків присягнутися на Євангелії на вірність Польщі. Присягу було дано, і полк, воліючи не підпустити Максима Залізняка до Умані, вийшов проти нього з міста у напрямку Звенигорки, звідки рухався ватажок гайдамаків. Позаяк Гонту вважали найздібнішим поміж воєначальників, його відзначив сам воєвода Потоцький, то на нього і комісар, і вся шляхта покладали велику надію у захисті міста від гайдамаків. І справді, Гонта, як пишуть його сучасники, був людиною видатних здібностей.
Вийшовши з селян розсошок, він самотужки досяг свого становища. Часто буваючи на варті у резиденції Потоцького в Христинополі, він не раз одержував від та довічно володіти селом Орадівкою. Та й не дивно, що Гонта зумів сподобатися воєводі. Був це, каже дочка Младановича, гожий чоловік, і до того ж він не лише говорив, а й гарно писав по-польськи, і вихований був так, що й тепер, 1827 року, його можна було прийняти за шляхтича. Гонта був жонатий, мав одного сина і чотирьох дочок, які жили у розсошках. Як православний з роду віку, Гонта ревність свою до батьківської віри виразив тим, що спорудив на свій кошт церкву у розсошках, а також разом зі своєю дружиною був ктитором церкви у Володарці, де аж до 1847 року зберігалися їх парсуни. І походження, і віра робили Гонту справжнім сином України. Симпатії його, як православного та українця, були цілком на боці співвітчизників. Дивлячись на те, як страждають українці від ксьондзів, уніатських попів, надто ж від конфедератів, Гонта міг мати до поляків лише такі почуття, як зненависть та помста, але мусив ховати їх у собі до першої нагоди. До безпосереднього свого начальника, комісара Младановича, Гонта вже завдяки релігійній та племінній зненависті українців до поляків не міг мати прихильності. Крім того, йому було відомо, що Младанович був таємним ворогом короля Станіслава Августа і прибічником конфедератів, а відтак і ворогом усього українського населення. На початку 1768 року в діях мого батька, пише Вероніка Кребс, почала з'являтися якась таємничість. Я бачила, що до нього ночами стали часто приїздити офіціали та посесори. Я бачила, що під час цих приїздів постійно були таємні розмови, наради. А оскільки мені вже виповнилося 18 років, то я пильно придивлялася і прислухалася до всього. І помітила, що магазей неподалік нас почав заповнюватися сідлами, чепраками тощо. У перших днях квітня у Шпичинці приїхав Пулавський з трьома синами і оголосив себе маршалом панської конфедерації. З іншого боку, Гонті було відомо й те, що сам воєвода Салезій Потоцький був противником конфедератів, і коли й не виявляв своїх почуттів відкрито, то хіба що через те, що боявся накликати на свої маєтки спустошення. Отож, Гонта, діючи проти Младановича, міг бути якоюсь мірою впевненим, що чинить начебто на користь воєводи Потоцького. Довідавшись про таємні приготування Младановича, Гонта сповістив про це воєводу і тим самим викликав великий гнів комісара та його поплічників – шляхтичів. Проти Гонти було проведено цілу систему інтриг з метою викликати підозру в його вірності Польщі і покарати на смерть або ж принаймні усунути з полку. Та всі намови проти Гонти були недоведені. І Младанович, який викликав сотника до себе для звинувачення і страти, змушений був відпустити його з честю, обмежившись таємним наказом полковникам Обухові та Мангушевському пильно стежити за поведінкою Гонти. Отакі то були стосунки між Гонтою та Младановичем ще до появи Максима Залізняка під Уманню. Вони аж ніяк не змінилися і тоді, коли сотник Гонта виступив з козаками з міста для боротьби з гайдамаками. Щойно козаки вийшли з міста і стали табором, як раптом до Младановича з'явилося кілька шляхтичів із звісткою про те, що нібито Гонта, за достовірними даними, має намір з'єднатися з Залізняком. Шляхтичі радили Младановичу якнайшвидше прикликати Гонту і відтяти йому голову, але на це Младанович не наважився. І не лише тому, що Гонта був наближеним до Потоцького, а й через те, що у нього, як у комісара, не було доказів сотникової вини. Втім, Младанович послав полковникові Обуху наказ під якимось приводом послати усіх трьох сотників з табору в Умань. Коли сотники з'явилися в місто, Младанович у присутності великого натовпу почав казати Гонті, що його звинувачують у переговорах із Залізняком. Це була така непростима безтактність з боку Младановича, яка навіть у співвітчизника та одновірця могла викликати цілу зливу обурення.
а в інаковірця або людини чужого племені – безмірну зненависть та бажання помсти. Гонта зі сльозами на очах заперечив це звинувачення і зажадав, щоб його вороги сказали йому про це просто в вічі. Не задовольнившись цим, Гонта і всі полкові їх було приведено у присутності священників, які принесли на Майдан Євангеліє та хрест. І ось Гонта знову виїхав з міста у табір. Можна собі уявити, які почуття він мав після всього до поляків узагалі і до Младановича зокрема. Тим часом Младанович, відправивши Гонту, вирішив вжити усіх заходів для зміцнення Умані і доручив це землемірові Шафранському, як досвідченому воякові. Шафранський, як міг, приготував до оборони місто, піднявши на його захист і тих, що перебували в самій Умані, і тих, що стояли табором біля Грекового лісу. Їх кількість доходила вже до 8 тисяч. Організувавши таким чином оборону, Шафранський засів на найвищій вежі внутрішнього укріплення спостерігати за околицями. Збігло у нестерпному чеканні 4 дні. Раптом вранці, 18 червня, комісару повідомили, що до міста наближається якесь військо. Землемір Шафранський одразу піднявся на свою вежу і, дивлячись у зорову трубу, радісно закричав: «Це йде пан Гонта з полком!» За кілька хвилин Шафранський знову гукнув з вежі: «Йде інший, ще більший натовп у різній одежі!» Ще за декілька хвилин той самий Шафранський у розпачі заволав: «Я бачу, як Гонта дружньо здоровкається з ватажком цього натовпу. Цей ватажок – Залізняк». Ця звістка, мов грім з ясного неба, вразила уманців, і великий жах охопив усіх. Головний урядовець міста Рафаїл Младанович зовсім розгубився. Не втратив самовладання лише землемір Шафранський, який зліз з вежі і почав поспіхом готувати гармати, що стояли біля брами, до нової частини міста. Поручникові Ленарту він наказав охороняти гарматами другу браму. Скрізь біля брам на швидкоруч були влаштовані різні барикади, а біля бійниць поставали захисники міста – козаки, шляхтичі, міщани, слуги, студенти, базиліяни, євреї та хлопи. Майже всі захисники були добре озброєні, крім євреїв, котрі не мали зброї і захопили з собою сокири, ножі та коси, прикріплені до жердин. Водночас ректор базиліянського училища Іраклій Костецький узяв з костьолу дари і влаштував хресний хід містом із співом псалмів та калатанням дзвонів. Тим часом Гонта і Залізняк з'єдналися і рушили до міста. Дорогою знищивши біля Грекового лісу весь табір з 8 тисяч євреїв та шляхтичів. Затим Залізняк та Гонта підійшли до стін міста і обложили його. Було 11 годин ранку. Ті з-поміж городян, які не брали участі в обороні, за словами очевидця, кинулися на молитву в костьоли та базиліанський собор, і там, виповідаючи свої гріхи, благали Бога відвернути лихо. Інші ходили хресним ходом навколо міста за іконою базиліанської Богородиці. Коли несли цей образ, то навіть євреї зі слізьми та важкими зітханнями падали ниць і, простягаючи до ікони руки, промовляли: «Спаси нас, Пресвята Матір Божа!» При цьому близько 20 євреїв виявили бажання хреститися, і їх було похрещено. Козацькі кулі перелітали через палісад і падали біля ікони Богоматері, але не завдавали їй шкоди, що тлумачилося як незримий захист польського народу самим Богом. Якраз тоді гайдамаки, побачивши, що обстріл міста не дає наслідків, назганяли з поблизьких сіл селяни, наказали їм підрубувати і підкопувати міський частокіл, а самі посилили стрільбу і почали засипати місто градом куль. У цей час до них перебігло 50 селян зі складу міського гарнізону. 50 так званих лизнів, які були економічною прислугою, та понад 100 арештантів. Скориставшись сум'яттям, що охопило місто, всі 200 чоловік перебралися через палісади і опинилися у війську Гонти й Залізняка, що спричинило ще більшу паніку серед городян. Попри все це, захисники Умані мужньо відбивалися, підбадьорювані Шафранським, який всюди встигав і навіть знайшов можливість озброїти євреїв. «Пам'ятаю, – каже Вероніка Крепс, –
Ідучи за процесією, я бачила, як завзято стріляли і захищалися євреї з обпаленими бородами та пейсами. Я можу сказати, що тільки одні вони й захищалися. Бій тривав безперервно 30 годин. З 11 години 18 червня до 5 години вечора наступного дня. Нарешті землемір Шафранський оголосив.